Формадол. Забудь про головний біль. Доброго ранку, триває другий сніданок. Доки ви мали можливість кілька миттєвостей перепочити, ну, принаймні, від мене, в мене теж вирували думки в голові. І я думаю, Боже, на що ми витрачаємо своє життя? Адже більшість часу, на жаль, більшість, ну, принаймні, міських жителів, що вони роблять? Вони сидять, ми сидимо за комп'ютером, ми сидимо обдумуємо, ми сидимо їмо, ми сидимо спілкуємось, ні, щоб походити, розім'ятися. Таке теж буває, але все ж таки, оцей сидячий спосіб життя дуже негативно впливає на наше здоров'я. І, зокрема, на наш скелет, на хребет, і ми стаємо такі сутулі. Знаєте, я інколи ходжу, і мені з дитинства кажуть, Костя, розправ плечі. Я, коли мені скажуть про це, я розправляю, а потім знову дивлюсь на фотографії, щось ти такий згорблений йдеш. І тут нам допоможе хто? Наша прекрасна експертка. Знову хвалю. Обіцяв Єгору не хвалити, але я Катю похвалю. Тому що це Катя Левінська, це майстриня з йоги. От, чудова, тонесенька. Добрий радочок. Мовчазний укор мені. Щоб... Привіт. Сідайте, будь ласка. Катя, от сьогодні у нас тема така сутулість. Сутулість. От... Гіперкіфоз можна ще що? Назвати. Ну, зараз будемо. Гіперкіфоз. Гіперкіфоз. Тобто, правильно, так. Я ще не викинув цей хребет, так, правильно? Так, ось, бачите, це наш хребет. Це той... Та рушниця, яка має вистрілити. Яка має вистрілити, візьми ручку. Хай таке краще стріляє, ніж оті бомби прокляті. Так от, чим небезпечна буде насутулість? А, дивіться, ми давайте зараз пройдемося по фізіології хребта, да, і розповімо, чим воно не дуже нам корисно сутулитися. І так, хребет здорової людини поділяється на шийний, грудний, поперекову і крижовий куприковий відділи, тобто 5 відділів. І протягом життя, особливо протягом перших 7 років, формуються у дитини вигини. Шийний лордоз, тобто вперед такі трішечки, бачите, дуга. Потім грудний кіфоз, назад така дуга. Поперековий, знову ж таки, лордоз. А це він нормальний, що такий вигнутий? Ну, він трішки не такий, як нам треба. Трошки скаліозний, так? Він не такий, як треба, але все ж таки покажемо. Да? І куприковий кіфоз. Куприко-копчиковий кіфоз. І ось, наприклад, якщо дитинка протягом перших 2 місяців піднімає голівоньку, це вже формується наш шийний лордоз. Якщо ми дамо пальчики, вона починає десь 4-6 місяців, да, вік сідати, ось так, тримається за пальчики батьків, і намагається сісти, це вже грудний кіфоз формується. І коли на ніжки піднімається, це вже лордоз, прогин в попереку. Вже я зараз плакати буду, мені ж ностальгія. Я згадую, як мої там піднімалися. За манюньками, так, було, і не можна оце. Цей час, ну, тобто, як там, наздоганяти, чи як назвати, да, щоб торпедувати, торпедувати, да, да, дякую, що хочеться, щоб він і побіг вже, і все, хай ось це все йде фізіологічному час, розвиток, да, да. Вірно. А от інколи прокидається, і шия болить, і в грудях якось затискає. Це якось пов'язано з оцими кіфозом, да, гіперкіфозом. Ага. Так, так. Є таке компенсаторне перенавантаження м'язів. Тобто, якщо взяти наш грудний відділ, отут малий і великий грудний м'яз, вони стискаються, плечі тягнуться вниз, а по спині м'язи, які розпрямляють спинку і витягують, вони послаблені. Тобто, нема сили ось так розігнутися і витягнути свій хребет у вертикальне положення. З цього погіршується кровообіг, головні болі, мігрені, дихання стає більш поверхневим, затискаються нижні ребра, діафрагма не працює, тонуса в неї нормального немає. Тобто поступово, як сніжний такий ком, воно все виходить в одну велику якусь проблему. Там десь болі в грудному відділі, в спині, тобто воно все таке перманентне. Ну, це перманентне. Ми фіксуємо, це ми ставимо, як це, діагноз, а мамнес правильно називається? Ну, от, типу того, то, да. Як цьому зарадити? Займатися, Костю, на постійній основі. Навіть не пізно, коли вже є проблеми. Краще, коли її немає, попереджувати, але якщо вона є, то поступово переходити від найлегших вправ до більш тобто складніших. Тобто превентивні удари краще робити. Превентивно, несіть карту. Які вправи? Вправи ми будемо робити, налагоджувати плече, лопаточний ритм з ремінцем, з
можна з поясочком від халата працювати. Потім у нас буде стільчики вправи на розкриття плечей, тобто ставити руки, лікті і згинати плечовий пояс. Це ми в побуті дуже мало використовуємо, тому краще робити на тренуваннях. Налагоджувати рух у всіх трьох площинах нашого хребта. В нас тіло рухається в 3D такій сфері, тобто сагітальна площина, згинання, якщо брати грудний відділ, згинання, розгинання, фронтальна площина, бокові нахили, угу, і горизонтальна навколо своєї осі скруточки. Краще раз побачити, ніж 100 разів почути. Я звертаюся до усіх наших глядачів. Знайдіть зараз, будь ласка, пасок від халата, принаймні. Приготуйте стілець, на кухні у кожного такий є. І килимочок. І що? Килимочок. І килимочок. Теж зайвим не буде. Так. І за хвилиночку ми з вами зустрічаємося. Будемо працювати. Так рівно стоїте? Вообще, плечі розправили. Каже Катя, що я рівно стою. Значить, це ж наслідки собак, котів, все, що ми тут робимо. Але сьогодні будемо чимось іншим займатися, так? Так. Зараз ми з вами стоїмо ніжки ширина тазу. Забираємо свій пасочок. Приблизно так, щоб поки що він провисав, якщо ви тільки-тільки починаєте. І будемо проводити його за головою назад, робити вдих. Ні, одночасно дві руки, кость. І видих вперед. Давайте іще ширше тоді беріть. Я беру вужче, ви берете ширше. Так. Так, і поїхали. Видих вверх і назад, видих вверх і вниз. Ой молодчинка. Я такий щасливий. Півроку тому в мене б це не вийшло. Але трішечки давайте будете... Проблема, я пам'ятаю про плече, так. Да. Давайте трішечки знову підберемося до центру, бо вам вже легко. Ага, будемо поступово виходити з зони комфорту. Вдих і... Видих. Дві ручки йдуть? Ні, тоді знову так ширше. Давай. У мене не збігається дихання з думками, куди ті руки дівати. Ну ладно, давайте вдих, підйом, видих, опускаємо. Вдих, підйом, видих за себе. Ні, за себе. Ні, двома ручками, кость, одночасно. Ні, двома. Знову вдих, видих. Вдих. Ой, умнічка, ще я подивлюся. А куди ж це дівати? Назад? Знизу, вверх і вперед. Умнічка. І ще вдих, видих. І знову вдих, видих. І по колу підемо. Дивіться, я тримаю його перед собою і йду вправо, назад, вліво, вперед. Перед собою забираємо. Так, і поїхали. Вправо, назад, вліво, вперед. Знову вдих заводимо за себе, видих перед собою. Угу. Якщо вам легко, знову вужче берете ручки. Вам не легко? Хто ж це собі буде ускладнювати життя? Щоб результативно було, так? І через інший бік так само. На ліву сторону початок, з правої вниз. Знову, а якщо в мене вдома оцей пасок, в мене синій цей, махровий цей можна будь-який халат, пасочок. То синім легше робити? А чого ви так думаєте? Я як себе так заспокоюю. Давайте, хай буде так. Самозаспокоєння теж гарна річ. Знову вдих, і видих. А тепер спробуємо покласти цей пасочок вниз і зробити захват рук за спиною. Дві руки в сторону, ліву вниз між лопатками, праву зверху. Між лопатками. Якщо дістали, покажіть, будь ласка, свій замочок. Кому показати? Нашим глядачам. Так. Це я. Який молодчина. І грудний відділ штовхаємо вверх. А ще в мене є грудний відділ? Є. Він ще є, так. Так. Відпускаємо руки вдих. І на видиху інша сторона. Оце проблема. Проблема? Тоді не будемо робити. І то я трішечки вже сюди замошу. Костя, давайте через цей халатик. Халатик, так. Халатик тримайте. Раз. Заводьте назад. Ручку, давайте мені. Так, захватили. І наближаємо руки по цьому. Це як мочалкою, так знаєте. Я сьогодні так робив. Знаєте, я вже все потренувався трохи. А ви вже потренувалися в душі. Хто б знав. Далі ще. Виявляється, всюди можна йогу знайти, правильно? Всюди можна практикувати йогу, дійсно. Бо це осознаність, правильно? Так. Беремо з вами стільчики. Беремо стільчики. Перед собою. Стаємо колінцями на килимочок. Опа. Виводимо далеко стіл на рівних руках. І гарно прожимаємо плечі, згинаємо плече, відпускаємо погляд, голову вниз. А вниз? Да, молодчинка. І коприк трішки підкрутіть під себе, щоб в нас не було прогину навпаки під себе. Так. Щоб прогину в попереку не було. Угу. Молодчина, попружиньте видихами вниз.
Да, я хочу це повторю анатомію, де так там попри все буду знати. Анатомія, фізіологія, біомеханіка руху, ми все куприк, з вами вивчимо. Куприк, да. І далі підводимося вверх, підтягуємо стільчик до себе і ставимо лікті. Дивіться, якщо щільніше, то буде краще. Робимо такі ручки, опа, і знову вниз видихаємо. Можна вже трішки прогнутися, прокрутити куприк вверх. Вверх-вверх, навпаки, попочку вверх, да, грудьми вниз. Куприк, село таке є. А можете ліктями на самий краючок стільчика? Так. Їхати, да. І колінцями відійти. І ще. Прожимаємо грудний відділ. О, умнічка. Вдих-видих. Потім навпаки можна видихами підкрутити таз, округлити зону між лопатками. І на вдих знову прогнутися. Видих, а ви не сачкуйте, люди, ви теж повторюєте. Думаєте, що я оце один за всіх? Ні. Один за всіх відпрацьовуємо. Працюємо, працюємо. Вида і видих вверх, кругла-кругла спина. Слухайте, це ви завдань на тиждень надавали всім. А чому? Всім. Ну, тому що це треба повторити. У мене дуже схожий стілець на кухні, знаєте, до речі. А що краще буде дисциплінувати себе, ніж мотивувати? Тому що мотивація, вона може то з'являтися, то пропадати. А дисципліна, вона з вами вже назавжди. І якщо наша ранкова гімнастика, да, буде завжди з кожного ранку в людей в пам'яті, в тілі, ми будемо мати здорову прекрасно націю. Прекрасно. Це слова, як це не дівчинки, а першої леді української йоги. Костя, дякую. Катя, ми зустрінемося за тиждень, добренько, тому що ну, так швидко ця середа минає з йогою. Я погоджуюсь, так. Да. І хочеться ще і ще, апетити розтурають. Прах! Хочеться ще залишатися з нами у другому сніданку, а далі буде не менш цікаво. До зустрічі. До зустрічі, дякую. Улюблений сніданок з 1 плюс 1. Налякали. Доброго ранку, друзі. Щодня знову вдома. На 1 плюс 1 Україна. У нас тут життя. Рідна кухня, пічечка, духовка. З натхненними ведучими. Бути в курсі подій. Ще більше цікавих рубрик та ідей. Правильний початок вашого дня. Дивись сніданок з 1 плюс 1 щодня з 7 ранку на 1 плюс 1 Україна.